Роксолана це от могутня людина. Розумію, чому романи по ній написані, фільми можна знімати, тому що Срабині дівчинка маленька прийти до гарему з наложниця, фаворитку в офіційну дружину. А потім, щоб тебе ще в 2000-х годах зіграла Ольга Сумська. Ольга Сумська. Оце кар'єра, оце життя. Ну... Заради такого треба жити, щоб тебе в кінці зіграла Ольга Сумська. А в коментарях нас періодично закликають звернути увагу на всесвітню історію. Сьогодні ми вперше вийдемо за рамки України і поговоримо про нашу співвітчизницю, яка зробила собі успішну кар'єру у Туреччині. Роксолану. Євген, хто така? Як звать? Що про неї відомо? що міф, що правда, Роксолана, треба що знати. Відразу це не її ім'я, тобто вона сама себе так не називала. Роксалан ім'я, який дали уже європейські мандрівники. Ну, в першу чергу, це був саме дипломат Священної Римської імперії. Він її назвав Роксолана. І звідси ж, пішла якраз вказівка на одне із плем'я сарматів, яке мешкало на півдні України. І Роксоланія Роксолани ототожнювало саме з Русі. І тому Роксолана якраз саме з Русі, мається на увазі. Є ще в 15 столітті такий Станіслав Оріховський, філософ. Який себе назвав Роксоланус, якраз ототожнював себе з Руссю. Тому Роксоланія Роксолана це якраз русинка, можемо так сказати. Її називали також, от якщо подивитися, можна гравюри різні, там написали Росса італійською мовою, Росса або Роза. Ну, в принципі, коли я досліджував і писав дипломну роботу саме про ідентичність України 17 століття і 16 го і шукав якраз для італійців, як італійці називали нас, то от Росса переважно використовується. В 14-15 столітті і роса це як мене, ну, русинка буде. Да? І росо це буде русин, але так само воно прикладається як червоний. Тому можна ще сказати, що Роксолана, роса червона, красна, тобто гарна. О, може вона руда була? Вона, да. От дослідниця. От є така людина, яка фанатка просто Роксолани. Вона досліджує. Вона не моя навіть... бабушка. На всі серіали подивилися. століття. Да, mm -hmm. ну, тут багато таких дослідниць, таких, да, які дивилися це століття, можливо, навіть не один раз. В принципі, вони краще можуть розказати за мене, саме життя Роксолани там, в палаці. То є Олександра Шутко, це така дослідниця, яка написала і наукові твори, вивчила арабську мову, османську мову, ці всі всі іерогліфи, щоб читати в оригіналі листи, і написала ще декілька навіть історичних романів. І от... Те, що розповідається про Роксолану, вона з всіх джерел бере, що вона да, дійсно вона була трішки руденькою да, і білолицею. Відрізнялася від еталонів краси тогочасної Османської імперії, тогочасну, скажімо так, Грему. Та й взагалі от поняття жінки, да, це повинна була бути темноволоса, каріока така, та да, скажеми очима, і з формами така формиста. А Роксолана була мініатюрною і, в принципі, була такою блідненькою і руденькою. І ім'я її. Можна зустріти Анастасія Лісовська, чи Лісовська, там, да. І ну, ніхто не знає її справжнього ім'я. Крайзнавці в двох містах: в Рогатині і ще одне маленьке містечко є: Чимерівці. Сучасна Хмельницька область. Чимерівці. Чимерівці або Рогатин. І це два містечки, які претендують саме звідки походить сама Роксолана, або ж як її називають Анастасія Лісовська, справжнє ім'я. Ну, насправді невідомо, як її звали, хто вона була, але є оця така версія, що вона якраз із Поділля і з цього історичного регіону, і саме з родини священника. Правда, це чи ні, але сама її історія. От ми, ти сказав, ми виходимо на всесвітню історію, так? Ми виходимо на всесвітню історію, до якої ну, Україна є частиною, і частиною такого періоду, який. Довго існував, довго існував в східній Європі. Це як работоргівля. Работоргівля, да, коли людолови займалися нагайська орда, кримські татари, які брали людей в полон, тобто спеціально брали ясир людей, щоб їх потім продавати ну як, зневолі в Османську імперію, яка була замовником. Бо сама Османська імперія, сама її економіка, вона якраз основувалась на і сама, навіть політична система основувалась на рабах. Бо навіть ми чули про яничарів, так але це не раби, це піддані, це піддані, це християнські піддані на Балканах, з яких хлопчиків спеціально робили віддану гвардію султана. З тебе повністю перероблювали на. Солдата на мусульмана, який віддано служить султану і Аллахові. Діти з дітей ти можеш зробити майбутнє покоління, яке буде віддане ідеології. Ну а в тому випадку віддано було султану. Ця гвардія, яка може подавити бунт, наприклад, якийсь, да там проти султана хтось виступить, там його брат, наприклад, да? а я не чарис саме за султана. І оця работоргівля це є не як піддані, а навіть при султанському дворі із рабів із рабів. Потім о, були різні урядовці. Це саме от в Султанському палаці їх виховували турецькі філософи, турецькі вчені, і вони виховувалися повністю в релігію ісламу, і із раба, потім роблять відданого, от такого от вченого, імперську таку от світу, як буде працювати на імперію. І от Анастасія Лісовська, скажімо, умовно, з да, 19 століття, як повелося Роксолана, це дівчина. Ніяк Яничари піддані. Да? Це дівчина, яка попала в полон до кримських татар, ну, як в полон. Її просто схопили. Невідомо при яких обставинах, може, вона десь була в полі, можливо, десь вона йшла до когось в гості, можливо, вона десь там поралася біля хати. Невідомо як, але її взяли саме в полон. І от тільки задуматься, 9-10 років їй було, коли її отак от викрили, пройти такі страждання, ну, ти тебе від. Своє сель від батьків забрали, дитину, да, от дівчину. Давай я вам батьків, э, Роксолани. От ми з тобою. Ні, ну ми з тобою, у нас жінки є, хай так буде, то ми з тобою в XVIII столітті чи в 16, да, садоміти якісь. <рес> Виходимо там працювати в поле. Ми селяни, нехай буде, або й міщани, де заверхнули. В полон до татар міг попати, хто завгодно, що князь, що селянин, що твій збройносець так само може потрапити в полон до кримського татарина. І от ми з тобою живемо в 16 столітті, там, хай 1500 рік, ми от на Поділлі, а, нехай там князь Костянтин Острожський там, чи хто завгодно, місцева влада там не може нас захистити, набіг татар, і в цей момент, от, якщо ти своїми очима бачиш, що забирають твою дитину, да, так швиденько, просто відібрали дитину. Ну Це горе, якщо це єдина прикинь, дитина, Да. Ти скільки там тижнів ідеш, там, зупиняєшся перед Кримом. Да. Якраз був вже забирало це ж людей перед Кримом збиралися, тому що не треба було платити податки. Да, тому що за роботоргівлю теж було треба платити там фіксовано такого таксу. Квед відкривати ФОП. Да, так, і ФОП. А тут ти от... от 89.93 біля... да. торговля людьми. <рес> торговля людьми. Біля а, перекопу стоїш там, і уявляєш, що це ж хтось комусь передав далі, і вона опинилася в самому Кримському ханстві, і вона ж не відразу потрапила до султана. До самого султана, вона ще була у хана в у кримського хана, і саме кримський хан подарував саме султану, ну якраз на нагоду, що він став султаном суліману I, якому навіть як пишний називають або кануні, тобто законодавець. Це, це от пишний, знаєш, як ми кажемо, Володимир Великий, а от Ярослав Мудрий, а там Суліман I пишний. Це. Максимальний період кросвіту Османської імперії, османської культури, османського двору, він блискавучий такий, що навіть, знаєш, от зачаровував європейців своєю пишністю. Це і, він це... в майбутньому став чоловіком Роксаланом. Да. І йому, йому було 26 років, там чи 25 подарували дівчину, якій було 15. Вона от 4 роки, там, 5, приблизно десь була в самому Кримущі. І от її відправили як в подарунок. І цікаве, примітно, те, що на цьому, власне. Вона більше ніколи не була в Україні, і якби з Україною ну, вже їй нічого не пов'язало, крім того, що вона там народилася. І в майбутньому, будучи при дворі, пройдучи це всі, -всі етапи, да, от, потрапити в полон, а, в Криму, потім потрапити вже в, до турецького султана, бути в Гремі, потім оця конкуренція з іншими там жінками, і ти, врешті-решт, становишся. Правителькою, тобто, ти тобто, стаєш дружиною наймогутнішої людини ну, на даній території, ну, одна з наймогутніших людей в світі на той момент, да, Сулейман, де влада від Аллаха, також це проявлення устрою. Да, от, і в нього, скажімо так, є е, обов'язок служити Аллаху, щоб люди, які довкола нього, щоб вони були щасливими і правильно е, правити. І вона становиться з рабиня, рабиня, рабиня. Українка-русинка становиться впливовою людиною, і 28 років вона була дружиною. Ну, до своєї смерті, 28 років дружиною наймогутнішої людини. одної з наймогутніших людини в Європі, там в Середній Азії та в світі взагалі, 28 років. І це ж треба розуміти, що це її характер змогла не закритися в собі, якось там не, не а стати. Майже ну, рівноправною, скажімо так, іншим благородного походження, бо у вгаремів султана і взагалі його е, дружини, інші й попередні, вони ж були е, благородного походження. До цього, наприклад, у султанів були дружини візантійки, е, дружини болгарки, дружини е, сербки, і які були принцесами, якими були княжнями. А тут звичайна дівчина, яка набуває популярності, це фавориткою. Фавориткою саме Сулеймана. В гаремі, звичайно ж, були дружини. І навіть в гаремі, те, що трапилося з Роксоланою, вона ж була не першою такою фавориткою, ж, звичайно, там, хоч він не її вкохався, бо воначебто її полюбив, яка вона є. І навіть кажуть, не за її вроду зовнішню, та, а що вона так впала султану більше в душу і своїм розумом, розумом, квітливостю, типу, таким чином. І вона була конкурентниця. Ну, взагалі там всі конкурентки, якщо так подумати, да. але є конкурентки важливі. Махідевран. Махідевран це ж якраз була суперниця Роксолани. вона із ну, Черкесії. це от там Кавказ, Прикавказія. І вона ж знатного походження. В гарем вона потрапила, коли було 10 років. І вона ж себе відчувала те, що вона більше знатного походження, те, що вона її фаворитка, і дружина. І тут ця ну, просто, просто людинка-рабиня якась. І, да, і вона їй видерпала всі там, волосся. Подерла там, о, обличчя, да, і, а вона квітливо поступила. Вона, скажімо, впала як в жертву, і потім Султан же її визивав до себе, до себе, до себе. А вона не приходить каже: я в такому стані не можу прийти до вас і образити, тому що ну, от, Махідевран таке не робила. І він наказав Махідевран за це, і з того моменту Роксоланд становиться намберувано султана. Так. І от у 1530 році офіційно становиться дружиною. Дружиною 28 років, до своєї смерті, 58-му році, вона станеться його дружиною. І тут можна впевно сказати, що Роксолана це от могутня людина, султана. Вона намагалася, щоби її син Селім став же ж султаном в майбутньому. І, в принципі, вона листувалася з іншими володарями інших країн листування. І отут. От Ну, от знову ж таки, мене особисто, це просто от мене шок. Розумію, чому романи по ній написані, фільми можна знімати, тому що Срабині дівчинка маленька прийти до гарему з наложниця, фаворитку в офіційну дружину. А потім, щоб тебе ще в 2000-х годах зіграла Ольга Сумська. Ольга Сумська? Оце кар'єра, це життя. Ну... Заради такого <рес> треба <рес> жити, щоб <рес> тебе в кінці зіграла <рес> Ольга Сумська. Да, да. Нас Ольга Сумська не зіграє вже. Це наша постійна рубрика Жибраки Сум, рубрика, в якій ми всіляко заробляємо гроші. А вам замін даємо цікавий історичний факт про баблішка. Євген. Який цікавий історичний факт про баблішка ти приготував сьогодні? Я взяв історичний цікавий факт у дослідниці Роксолани Олександри Шутко. З листа. Це супер просто лист. Султан був в поході. Це вона ще не була його офіційною дружиною, але ж вона його фаворитка, вони там переписуються. І султан, і надіслав листа, надіслав коштовності, а раз надіслав і 5 тисяч флоринів. А на наші гроші там десь прикладається понад 700 тисяч доларів. І надіслав от романтик, який він був, волосину зі своєї бороди. І вона йому відповідає. Для мене волосина з вашої бороди. Дорожча не тільки за 5 тисяч флоринів, а й за всі 100 тисяч флоринів. Я не знаю, скільки це 100 тисяч флоринів, Це вже мільярди. От знаєш, скільки коштувала волосина. Шановні глядачі, не треба нам ваші волосини. Не будемо вам брехати. Якщо чесно, навіть 2 долари нам будуть дорожчі за вашу волосину. Обов'язково підтримуйте нас, якщо ви хочете, щоб цей подкаст виходив далі. Патреон, Ютуб спонсорство, одноразові донати на Прива24 на Monobank, BuyMeCoffee. Ми приймаємо все. Цей портрет 1550 року італійського художника Тетяна нам роздрукували наші партнери від RoUA. і ми хочемо цей портрет вам подарувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про кого з українців, які залишили свій слід в світовій історії, ви хотіли б почути і чому за найцікавіший коментар. На нашу думку, ми подаруємо вам а, цей портрет. Посилання на картини від Відрою Патреон та інші способи підтримки в описі до цього відео, повертаємося до розмови. Чи знаєш ти щось про умови життя в гаремі? Це були ок умови, ні, чи це було ваше? Дивися, дивися, про гарем, умови його життя. Ну, я точно нічого не буду знати, тому що, якщо ти подивився би. Хоч отак гласком побачив, що там в гаремі. Все, те можна було стратити, тому що це дуже а -а -а. закрита місцевість. Оце ж для цього євнухів і залишали а -а -а. охороняти. Тільки а -а -а. вони мали доступ. Я, да, я таки не зрозумів, чому чорні євнухи. Темношкірі, те темношкірі, да, ага. чорні темношкірі євнухи. І був там голова білошкіри Євнух, але ж Євнухи. Розумієш, наглядали ж. Це сіла була система, і вона була закрита. Ніхто не міг побачити, що там, тому що ж і картини не мальовують. Ну, ні, ніхто ж не бачив Хюрем Султан. Перше правило гарема ніхто не може знати. про, про гарем. гарем. Да, і Це щось в такому дусі є. А як ми гарем уявляємо? Наложниці, це... банька. 400 хаман, метрів квадратних матрас, кальяни. Та... Матра... Та... <гальяне, та>... Ти що, ну уявляєш там наложницькі ті у султана, і ти думаєш, ну це круто. Да. Це, можливо, мрія була б там. Багатьох чоловіків, але гарем це взагалі навіть релігійна тема. Це закрите від загального світу знаєш, місцевість у будь-якої мусульманської родини. І в першу чергу це призначено для жінок, жінки, да, там, дружина, діти, ну, точка, доньки. Тобто, що би не бачив зовнішній світ. І гарем, звичайно, султана це ж те ж саме. Такі гареми були ж не тільки у султана, і у інших були навіть у там, родини там, мусульманської там, там, Османської імперії був свій гарем. Тому що це просто частина оселі, і це по шаріату, тобто по мусульманським, скажімо так, законам, по самому ісламу повинна бути така місцевість. І якщо от наложниця є. Там навіть, наприклад, скільки там може бути наложниць, там 100, там 50, є, да? а ну, не кожна за своє життя може дійти до Султана. І там Ця зустріч може бути раз за все життя. І Дівчину ж треба було підготувати до цього моменту. І я був в шокі, коли дізнався, що а, там пілінг, депіляція, масажики це все робили перед тим, що коли ти йдеш на зустріч там от, султаном. І в гаремі, звичайно ж, це ціла система. В гаремі були а, жінки. А, Головою Гарему головувала, звичайно ж, мати, мати Султана, валіде Султан, да, теж вона ж там голова. Ти з Гарему можеш взяти собі дружину. Не одна дружина, там чотири дружини дозволялося. Це давало плюсик для спадкоємості взагалі престолу наслідування, тому що в Європі так траплялося, що, наприклад, династії згасали, тому що саме один шлюб і один син. А у султанаті такого не було. Проблем спадкоємства? да, були різні там конфлікти, боротьба за владу, але не було таких проблем. От, ну, династія Османів, там 1300, і от, будь ласка, до падіння, тобто початок 20-го століття. Там, да, от. Повертаючись е, до Роксалани, давай зафіксуємо. О, звідки ми подаруна. взагалі черпаємо про неї інформацію? Хтось описував її життя, чи десь якісь зберіглися документи? Е, е, от всі картини, що є намальовані, вони. Були написані, написані, так, картини написані а, тобто, з розповідей. Є, з розповідей. розповіди Євнухів, які якраз були, ну, працювали, скажімо так, в самому Гаремі, їх там, там підкупили, начебто. Так, от. І європейські, венеційські, італійські, художники от, її намалювали. І всі вони різні ці портрети. Це раз. По-друге, дослідження, от знову, от, я ж кажу, є людина, яка реально фанатка, просто цього, вивчила цілу мову. І... Джерела, які в нас традиційно є, це описи XVI століття, і в першу чергу це європейських мандрівників, послів, венеціанців, наприклад, там, Священно Римської імперії, які описували щось. Описували, що от є у султана фаворитка, є там от дружина, і от саме Шнур Роксолана навіть дали от назву. Це ж вона в неї хюрем, гюрем, в неї названа так. І що перекладається як там усміхнена, радісна, от така от. І, а саме, наприклад, як вона листувалася, переписувалася, жила в дворі. Це в архівах, звичайно ж, в Туреччині в першу чергу, де знаходиться, і трішечки десь, може, там в Європі. Але в спеціам був це сама Туреччина. А розкажи ще про взаємовідносини, тодішніх, ну, тодішньої України з тодішньою Аспанською імперією. О, ну, що це... відбувається в наших відносинах? Ну, це той прекрасно. Час. Це прекрасно, тому що це 16 століття. Ми а... вже говорили, що це перша половина 16 століття. Це тобто перша половина 1500 і 1550. Одесь ну, оцей... 48-го вона, скажімо. Да, — оцей до проміжок да. часу. Ми ще з вами не в одній державі з короною польською. Тобто там да, це ще було окреме велике князівство Литовське і окрема корона Польська. Тобто, Галичина, Галичина була в складі корони Польської, Поділля, Київщина, Чернігівщина. У складі саме Великого князівства Литовського. В цей момент у нас князі островські ВКЛ. Да, і відносини саме з Туреччиною, вони у нас в першу чергу через Кримський Ханат. Постійні набіги в 16 столітті, маленькі, великі, ми даже з тобою записували ці всі набіги, доходили аж там до Львівської області і туди далі, брали людей. Але так само були і союзницькі відносини. А якщо взяти відносини між людьми. То завжди була і торгівля, бо як он є, дослідження Олександра Галенко, я от він казав, що от козацтво, яке виникло, да, от, ну він каже: нам трішечки треба, якби відмовитися від такого наративу, що козаки ну, з'явилися переважно для захисту православних так далі. Ні, бо з'явились козаки, а набігів не поменшало. Тобто це була самоорганізація, така військова спільнота. І цей момент у нас набуває козацтво ідею. Тому що Дмитро Байда Вишневецький у нас створює там першу січ, якраз в 16 столітті, і каже, що він оце десь в 30-х роках. Дмитро Байда вишневецький 5 місяців був в Стамбулі, Константинополі. Чув байку, що якраз Роксолана посприяла його ну, проживанню в Стамбулі. От, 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 ось це є, да. Ну це ймовірно, тому що є відомості, що він там був. Да. Ну, я думав про Байду Вишневецького. Взагалі він там в Туреччині його на гак поставили, там, там, Султан стріляв в нього там, з Лука, ну, прям в нього. Ну, Це вже там записано, так от, як в Белінах, можна так сказати. І у нас свої справи. У нас найголовніший ворог тоді було це Московське царство. Це ж та битва під Оршею, під Відрошою, всі битви. І в 1500 році Путивль був захоплений. да, Іде от наступ Московського царства. А Кримське ханство. Було інколи і союзником, і так само ворогом. Але в першу чергу, от, економіка ну, вони займалися работоргівлею, але насправді, ну, от, за відомостю дослідників, вона не приносила великих прибутків саме кримським татарам. Тобто, прибутки це вже більше, ну, в, самому, в самій Туреччині там, їх і перепродавали. Місто Каф, а тому, що ну По кайфу, в, ні. Справа в тому, що прибуток є, але дешевий, і це тебе провокує знову ж таки робити набіг, щоб знову ж отримати свої гроші. Як кризіно. Просто дуже... азарт уже, так? Да? Азартно, так. Да. І дуже цікаво, що м м коли ти потрапиш в рабство, ми це розуміємо відразу, як щось ну, все, ти повністю як от від латини слово є рес, річ, ти повністю становишся річчю. Тобто ти не людина, ти річ. З тобою власник може зробити що завгодно. Але цікаво те, що Османська імперія це не просто знаєш, там, роботоргівля, просто от, знищення людей, тримати і робити з них що завгодно. О, роботоргівля ця була ну, якби не виправдовуючи її, бо ну, чергу, не каже, що гуманна роботоргівля була. Да. Ну в такому чині. Да. Ну, Слухай, якщо візьмемо давній Рим, за часів Марка Аврелія йде гуманізм. Уже на раба не дивляться просто як на РЕС, як на річ, а як також на людину. І вже просто його вбити власник не має права. Буде величезний штраф і навіть там адмін і кримінальне покарання. Тому що це воно теж ну, вміє думати, і багато рабів становилися навіть філософами, наприклад. І теж було саме і в Туреччині. І є такі відомості, що багато людей потрапляли в неволю до турків. І не хотіли повертатися назад. Бо було в Україну. краще, ніж вдома. Да, я дуже давно прочитав ту статтю і не знав, ну, типу, хто її написав, Ця стаття 2012 року, я там замітив, якраз трішечки так доготувався до сьогоднішнього подкасту. Історик Олександра Галенка, він якраз, я думаю, чого часто його там цитують, і взагалі я знайшов там його і роботи, і твори, а тому що він тюрколах він по Османській імперії і взагалі по стиповому, Криму, по Кримському ханству. І він каже, що. Ну, тоді потрапити в полон. А різниця між Україною і Туреччиною це була як зараз між Україною і Сполученими Штатами Америки. По суті, якщо ти попадеш в работоргівлю, ти можеш через 20-30 років стати вільною людиною. Квиток заключали... в життя, так? Да? Це да, грін, грін карта, типу, да, от 30 років і ти можеш стати там. І... Але ж, звичайно ж, звичайно, ти повністю становишся ну, тюрком, ти становишся. Треба прийняти віру. Ти, при... да, хтось прийма... хтось не, не відразу приймає віру, да, там, прийняти віру. Ти живеш там, ти асимілюєшся, ти повністю становишся частиною цієї турецької, скажімо так, от, культури. Все. Тобто ти не їздиш, як зараз, там, літаком чи на галерах такі, а та давай, смахаємо в Крим, там, в Київ з'їздимо, да, потім повернуся і буду жити в Османській імперії. Але є реально відомості, що потрапляли в полон, і хтось навіть міг зробити кар'єру. І от це от якраз приклад. Пробіжимось по тому, що ми вже згадали. І так, Роксалана вигадане ім'я реального імені цієї людини. Ми не знаємо, можемо лише предполагати, що вона народилася в рогатині або рогатині або в чимирівці. чимирівці. Да про неї мало відомостей про те, звідки вона взагалі походить, хто її батьки. Вона потрапила в полон, потрапила в. Спочатку в Крим до Звичайно, Хана, да, потім да. її подарували вже Сулейману. Сулейману першу. Сулейману подарували, вона провела деякий час в гаремі, там змогла себе хорошо поставити. І от вона Сум. стає е, дружиною Султана. Як її життя змінюється після того, як вона з звичайної наложниці стає дружиною? Ну, слухай, ти перша леді, У тебе геліки, там вілли свої є. Ну, а вона саме перша, там же вона, і чотири дружини. Коли вона стала його дружиною. Вона в нього була єдина. Вона рівнувала до інших там і так далі. Вона була єдиною. І по факту, по факту, навіть Гарем як так перестав існувати, коли вона стала дружиною у нього. Але вона завжди була головою Гарему. І її життя, ну, дивись, він їй там. Коштовне каміння, вбрання. І Олександра Шутко каже, що у неї була зарплата, ну і якби на її прожиття... Скількись там флорінів, а це як наші сьогодні гроші 6 тисяч доларів кожен день, типу, так, 6 тисяч дощ кожен день, а подарунки могли бути такі там, ну, 500 там, тисяч, там, іще щось, там, ну, як на сьогоднішні гроші, типу, в долари. Да. І звичайно що у неї величезна ця купа грошей, а так як вона розумна. Ну це вже не дівчина, це вже зріла жінка. Давай яка розкажи, починає особи. інвестувати, да? вона починає інвестувати. Брокерські біржі. Криптовалюта оце ж як починається, да. ні, вона як належить. Правительці, да, вона займається меценатством, і за її часи будуються мечеті, будуються а, будівлі соціального характеру, тобто там от бані, а, шпиталі. Тобто вона займається цим. В Вікіпедії написано, що вона займалася питанням жінок у гаремах. Ну, звичайно, вона ж головна. Ну, вона вона ж... прям така активістка. Ну, активістка. Феміністка, Хтось, я правильно, десь що побачив, вона за права колись... жінок. Да, колись я побачив один такий до одної статті. Це наукова стаття, ну просто я її не прочитав, там ну, пройшла передо мною. Роксолана, феміністка. А що ти знаєш про її вплив на політичне життя Османської імперії? Я знаю, чи що... перебільшено це, чи це факт, що вона дійсно серйозно повпливала на все, що відбувалося в Туреччині? Це жінка, яка впливала саме на розум, на дії самого Сулеймана. на всі його походи, на все, що він робив, кого він міг стратити, кого міг помилувати. Звичайно, ця. Жінка дуже впливала. І з цього, моменту, з цього моменту самі турецькі історики на початку ХХ століття, ну, там турецькі історик є, який започаткував цей термін жіночий султанат втручання жінок саме жінок. І причому жінок і валіде, і мамок, і е, жінок, і сні, ну, і е, дружин саме в справи. І в цей момент починається такий трішечки-трішечки, якби за Османської імперії, який тягнеться поступово-поступово, після двох величезних поразок, битва під Хотином, е, це Сагайдачний там ще був, це перша половина XVII століття, битва під Відним, там кінець XVII століття. Тобто і йде поступово занепад імперії. І цікаво те, що. Вона цей жіночий султат, не те, що свідомо. Просто воно ну, вийшло так, що маючи вплив на Сулеймана, що жінки мають уже а, більш таку владу, що можуть саме свого сина одного зробити, іншого сина там, іншого стратити, наприклад. І закінчується жіночий султанат, теж українкою. Я не знав, що є інша, ну, не Роксалана, ну Роксалана номер 2 не Роксалана Хатідже. Надія. Ну, українське ім'я. Виявляється, ім що Рокслана не єдина, не єдина в своєму роді зі своєю да. долею, що є ще жінки да. українки. І ось і це, о, ту жінка як її звати? Ну, Хатідже. Хатідже можна знайти. Це просто складне. Надія я. здається, її звати. І от, вона такий самий шлях пройшла, тобто її також взяли в полон. Ну, вона з неремо, так. Якщо в полон, не, не знаю, якщо... Ну, так, да, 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 звичайно, вона потрапила так же саме. В полон, так, да, вона теж просто людинка, але цікаво, що Хатідже. Якби завершує цей період. Завершує період, тобто жіночого султанату, жіночого сулу, ну, умовно, чоловіки правили, да, але... — З Українки вплив. почалося З українки і, і українкою почалося. закінчилось, Та так? Хтось там описував венеціанський посол, що вона ну, крутить так голову Сулейману, що ну, люди думали, що там, вона, начебто чи відьма, заворожила цього султана Сулеймана, бо він від неї відсипитися не міг. Ну, А чому не міг? Тому що вона могла його зрозуміти. І могла йому ну, не те, що достучатися, а їх серця билися в унісон. Про неї, про Хатідже, до речі, взагалі прям три слова написано. Навіть не вказано, Ні, що. Зараз вона... Зараз буде більше. Над цим працює Олександра Шуткоя. І про Хатідже вона веде дослідницьку робіту, просто це повномасштабна війна, привал там. Ну вона зараз продовжує. І повин... вже, я не знаю, є у неї вже роман. І, мабуть, наукова робота вже є саме про хатідже, і, і вона її популяризує. Вона каже: Ну, Роксала не єдина, є от хатідже, і вона її теж популяризує. І я думаю, через декілька років я думаю, буде більше ми про неї чути. Але ж оцей термін жіночий султанат це означає не те, що замість чоловіків правили жінки, а те, що жінки могли впливати на чоловіків і впливати взагалі на всю. Державну систему. Я, що помітив, про неї писали в 15, му 16, му 17-му, 18, му століттю не українці писали, не українські автори, не Ні. українські якісь літописці Ні. чи історики. Це все от з, від, від італійців, італійські посли. Вольтер про неї навіть згадував чомусь. Чому до неї так багато уваги саме от, з Європи? Ну, перше, ще увага до самого султанату. Ну, ти розумієш, це ж ісламський такий світ. Султан це ну, дуже найму, ну, могутня постать. Взагалі не могутній титул, скажімо так, правитель. І, звичайно ж, ці, зацікавленість яка. А хто там у султана? Яка там жінка? Жовта преса, да, включається? Жолта преса, так. Да. Це ж як вона впливає? Це ми зараз же читаємо, там, кажемо, історик написав і ще що. А то був мандрівник, наприклад, або посол. От як зараз. У, ти щось можеш розповісти, мені щось побачу». От саме було і тоді, так? Да. То можна повторювати мільйон разів з рабині стати просто от дружиною наймогутнішої постаті тоді в історії. Ну, як в історії. Сама себе тоді. зробила. Сама себе. Час, ну, пост... ну, як постаті, обставини, жорсткі обставини. Але ти цікаво, о, так от сказав, що багатьом хотілося б і вигадувати, і казати про те, що Рокселана от вона. Сумувала за Україною і допомагала навіть українцям, щоб було менше набігів. Є якісь свідчення її самоідентифікації себе як українку? Ні. Ти зараз кажеш ні. І як продовження цього питання, чи можемо ми її тоді вважати українським історичним персонажем? Як так. ми її, як українці, маємо для себе е, транслювати? І що корисного з цієї історії ми можемо для себе підчерпнути? В першу чергу. Мене захоплює історія і як людини, і як дівчини, і як української ну, бранниці, яку просто людолови, кримські татари просто й забрали. Це одна із тих, немає точної цифри, але приблизно десь колихається між двома до трьох мільйонів. Це за 15, 16, починає 18 століття, скільки було людей в рабстві. 2-3 мільйони українців було вивезено. 2 3, мільйони десь опинилися в Кримському ханстві, в Туреччині, в різних куточках імперії, розумієш, десь от опинився і почали ж там жити. Звичайно, всі вони асимілювалися. Справа в тому, що от наша самоідентифікація. В першу чергу, можемо сказати, от в 16 столітті от є 9 років, от ким, ну, як вона самоідентифікувала? Да? Маленька українка, русинка. Да? А далі вона росте в іноземному середовищі, ворожому спочатку для себе середовищі, вона ж вивчає мову, вона ж прекрасно це знає, вона ж це вивчила, вона пише, вона вміє писати, вона вже й сама мусульманка, і вона навіть коли її чоловік йшов походом на угорців. Вона йому, а вони християни, вона побажала йому перемоги над невірними. На мою думку, Роксолана це частина української історії, це приклад, як. Маленький, це просто, ну... Маленький гвинтик. Маленький гвинтик. гвинтик. Мал... гвинтик. Із всіх цих бідних людей, яких зловили, перепродали на рабському ринку. Це от просто приклад. Як дівчина маленька, а вона могла потрапити кудись, ми б її взагалі не знали. І от таких мільйони, мільйони, мільйони. І тому, коли ми дивимося на неї, такі ж дівчата десь були, де десь вони теж себе якось проявили. Там дружина якогось вельможі турецького, наприклад. Ми ж просто ж їх не знаємо. Тож, ну, не на май... наш лад там стала да. не султана дружиною, а мера там якогось. Мера якогось, глава водоканала. Можливо, якийсь там свій бізнес у неї став. Тож, і це приклад. А хтось, ну, були віддані там в борделі, наприклад, а та, хтось там і закінчив життя, хтось просто там зарубав і ще щось. Є приклад. А як можемо її вважати? Звичайно, це наша, частина нашої історії. Але треба розуміти, що це. Османська, турецька султанша, султана. Це правителька Османської імперії. А, от є з листів, і Олександра Шутко наводить гарні листи, бо вона там ідентифікувалася в турецьких архівах. Як вона, вона каже, рабиня поетка. Вона пише до турецького султана. І там, от, український переклад, я не зрозумів спочатку, ну, може, якась печаточка. Ну, і поетка, і там написано. Я вже не можу страждати, а вони там на відстані, і вона там сказала, що вогонь, що щось там так от, ну пилає. Відстанний він мене розбиває, що моя печінка перетворилася на кебаб. І я такий. Їсти захотілось, він не зрозуміло щось. Печінка на кебаб. Печінка на кебаб. Справа в тому, ще що через це хто кому пише. Вона пише Сулейману. Сулімано, подкат? Да. Ну, це ще тоді не чоловік. Ну, подкат. Це подкат. По суті, по нашого подкат. Але е, коли я побачив тлумачення. Чому печінка? А тому, що ми ж кажемо, ти моє серце, ти моє серденько, а у турків це печінка. І вони кажуть, кут моєї печінки, там, або кут моє... твоєї печінки. Це от щось лагідне таке. І тому вона пише: Моя печінка перетворилася на кебаб. А кебаб що? Це м'ясо, м'ясне якесь страве. Приготоване, приготоване. Да. І як виходить так, що просто, ну, якби моє серденько перетворилося вже, ну, не знаю, на гуляш можна сказати, ні. А, от, Ну, та да, згоріла, це от згоріла, да, точнее, тобто, це на увазі згоріло. А коли mm. ти читаєш в українському так, от перекладі печінка перетворилась на кебаб. Думаєш, ну згорі. нормально. Це один такий з прикладів є. Ну, от для мене це яскравий акцент, такий хедлайнер для того, щоб починати вивчати взаємодію українців Звичайно. і турків. Звичайно. І завдяки Роксолані, ми можемо більше дізнатися про те, як наші. Протиукраїнці потрапляли в полон ну, до от, Криму, щирному, до Турції, да. як вони там асимілювалися, і чи могли, чи не знаходили, чи не знаходили вони шляхи для своєї реалізації. І от завдяки такій постаті, як Рокселана, ми можемо навіть знайти прецеденти того, що українці, які потрапляли в таку жахливу ситуацію, як полон, ось жахлива ситуація, як полон, будували собі успішну кар'єру. Я ж кажу, що це десь... ми вумні!